«Бережи здоров'я солдату в окопах». Тернопільські школярі та студенти долучились до акції, під час якої збирають ліки для військових. Один захищає Україну на фронті, інший привозить сюди допомогу. Двоє британців допомагають Україні з перших днів війни. Не хочуть святкувати Різдво в один день з окупантами. Жителі села Лосятин, що за 4 кілометри від Почаєва, відзначатимуть народження Христа 25 грудня. Лікарка волонтерського центру «Бункер С» Оксана Гопанюк-Голуб разом з іншими волонтерами возить допомогу бійцям. Каже, в цю пору військові частіше хворіють застудою та грипом. Куди не приїжджаєш, дуже говорить, дайте, будь ласка, щось протигрипозне, дайте якісь краплі в ніс. А у нас дуже обмежена кількість, при тому ви знаєте, що препарати старі надзвичайно дорогі. Вирішили звернутися за допомогою до населення, до шкіл, в наших групах, для того, щоб допомогли нам в закупці тих препаратів. Тому спільно з навчальними закладами вони організовують акцію «Збережи здоров'я солдату в окопах». Волонтери збирають протизастудні ліки. Також у волонтерський центр «Бункер С» можна приносити мед, лимони та імбир. З них роблять вітамінні суміші для військових. Найкращі хлопці люблять порошкоподібні, але в тих позиціях, де вони можуть собі зігріти водички. Коли вони на тих позиціях, де води не можуть зігріти, то йдуть краще таблітовані форми. Через те будь-які не має значення. Потім, якщо проходить явище ОРЗЕ, залишається кашель, протикашльові препарати, льодяники для горла на це все, можуть бути спреї, можуть бути у вигляді розчину. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 4 за 3 дні зібрали понад 100 упаковок препаратів. Тут допомагають армії з перших днів повномасштабної війни. Плетуть маскувальні костюми і сітки для військових, шиють білизну, розповідає директорка школи Наталія Левенець. Ми акцію оголосили по школі, кинули в групу батьків повідомлення. І я хочу вам сказати, дуже приємно, що все, що в яких акціях ми беремо участь, то наші батьки долучаються без коментів. Збір ліків у школі триватиме до кінця тижня. Лілія Лобур, Василь Панчук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Військовий з Великобританії Пол Огілві отримав поранення, захищаючи Україну. Чоловікові 53 роки, зараз він лікується в Тернополі, а після реабілітації планує повернутися на передову. Я був солдатом, я брав участь у війні в Хорватії. Я стежу за подіями в Україні з 2014 року, і як тільки я побачив звернення вашого президента по телевізору з проханням допомогти, я приїхав. Я приїхав тому, що зрозумів, що Європа підводить Україну. І я підводив Україну з 2014 року. Люди, з якими я воював, неймовірні солдати. Я приїхав сюди з базовими вміннями. У будь-який спосіб, в який я зможу допомогти, я допоможу. Поранення Пол отримав під час бою на Бахмутському напрямку у вересні. Військовослужбовцю майже відірвало ногу. Нас обстрілювали впродовж 8 годин без зупину, і ми готувалися до нової атаки. Снаряд влучив зверху біля окопу, мені пошкодило ногу в двох місцях. Хлопець позаду мене, Тарас, і ще кілька людей були також поранені, але мені дісталося найбільше. Я можу подякувати людям, які витягнули мене, тому що ми були в дуже поганій позиції. Ми не могли рухатися впродовж 5 годин, тому що росіяни використовували дрони і скидали гранати. Врятувати ногу змогли завдяки операції, яку провели тернопільські хірурги. Це остеосинтез. Аби провести операцію, були потрібні спеціальні медичні імпланти. Дістати їх змогли в Австралії, розповідає тернопільський волонтер Ярослав Колодій. Всі постачальники імплантів, вони вийшли з України в зв'язку з війною, в зв'язку з їхньою внутрішньою політикою, оскільки це дорогі матеріали, і вони не постачають в країни там, де йде війна, тобто вони вже там через когось, тобто самі виробники, вони не присутні. Відповідно, це спричинило до того, що є велика потреба. А доставив імпланти британський волонтер Шон Гопкінс. Чоловік родом з Уельсу. Вдома він очолює скаутську організацію. Відколи почалась повномасштабна війна, він допомагає Україні. Шон координує групу з 12 волонтерських організацій, найбільша з яких австралійський Пласт. Чоловік приїжджає в Україну що 10 днів і привозить гуманітарну допомогу. Це автомобілі, генератори, медикаменти. Каже, знайти імпланти було найскладніше. Аби доставити їх до Тернополя, знадобилось майже півроку.
Медичні імпланти виготовлені з дуже цінних металів. Вони розроблені за високими стандартами, і це робить їх дуже дорогими в усьому світі. Багато захисників після однієї чи кількох операцій повертаються в бій, тому важливо відновити пошкоджені кінцівки настільки, наскільки це можливо. І, на жаль, це складно профінансувати. Зібрати гроші потребує багато часу і також обрати, куди саме відправити допомогу. Ми витратили дуже багато часу в Україні, щоб поговорити з лікарями в Києві, Дніпрі й Тернополі. Іноді обладнання відправляють не туди, де воно найбільше потрібне. Тож забрало багато часу, щоб переконати благодійників відправити допомогу туди, де вона потрібна. Пола прооперували тиждень тому. Попереду ще одна операція, а далі приблизно 4 місяці реабілітації. За цей час, каже чоловік, планує вивчити українську мову, аби повернутися до побратимів. Ось це його загін «Мертві душі». Пола розповідає, спочатку служив в інтернаціональному легіоні, а потім перевівся. Тепер його побратими в основному українці. Це одні з найсміливіших людей, яких я коли-небудь зустрічав. Минулого тижня ми втратили побратима, який очолював мою групу. І це надзвичайно велика втрата, бо саме він був тим, хто вирішив, коли я був поранений, витягнути мене якомога швидше. Військовий і волонтер кажуть, будуть допомагати, поки Україна не здобуде перемоги у цій війні. Я продовжую розповідати людям про Україну і те, що тут відбувається. Ми продовжуємо робити все, що ми можемо, аби допомогти українцям захищати свободу і демократію в Україні та Європі. Соломія Струз, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Збираємося всією родиною до церкви почути Слово Боже. Готуємося до Різдва 25 грудня, тому що в Святому Письмі написано, що літочислення почалося від народження Ісуса Христа. І якщо ми сприймаємо 1 січня Новим роком, то значить мусимо сприйняти і 25 грудня народження Ісуса Христа. У Тетяни Сухомлин зараз мешкають переселенці з Гуляйполя Запорізької області. Тож до церкви родина Тетяни йде з ними. Різдво 25 грудня цього року родина святкуватиме вперше. Приїхали здалека, нові обичаї, для нас це нове. Ну, будемо все робити для того, щоб відсвяткувати, як сказано в письмі, 25 грудня. Святкувати Різдво за новим стилем парафії запропонував священник Василь Хоміцький. Він також викладає історію та щомісяця готує наукові статті. Одна із них була присвячена календарям. Прочитав її своїм парафіянам, як тільки побачив, що Синод Православної Церкви України схвалив святкування у грудні. 100 років назад ми мали подібну ситуацію. Тоді УНР прийняло рішення перейти на григоріанський календар. Так само були, які казали, не на часі, як ми будемо святкувати. Ми до цього часу привикли, але ми не привикли вмирати. Люди одразу відгукнулися та підтримали цю пропозицію. Кажуть, не хочуть святкувати Різдво разом з окупантами. Вони тільки біду нам принесли, біду кров річкою тече. Вони нас на Пасху ракети пускали на нас. І ми не хочемо з таким народом проклятим сісти за один стіл і разом святкувати. Аби упевнитись, що всі прихожани підтримують нововведення, Василь Хоміцький провів також голосування. Це є свого роду революція. Може бути таке, що нині кажу так, а через 5 хвилин ні-ні, я так не буду казати. Церква то не є дитячий садик, тут треба рішення приймати свідомо і за них треба нести відповідальність. Тому ми зразу таке оформили, і тут є досить багато підписів, тут є 127 підписів в цьому протоколі. Чи він потрібний, чи не потрібний, синод цього не вимагає. Синод вимагає після богослужіння надати інформацію кількість людей для того, щоб приймати рішення відносно календарної реформи. Синод також зобов'язує провести різдвяне богослужіння і 7 січня, розповів Василь Хоміцький. За його словами, про зміну інших дат святкувань поки не йдеться. Тим часом церкву чепурять до 25 грудня, а хор уже наспівує колядки. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царя співають, хвалі вітають. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.
Гуманітарну допомогу для жителів Харкова відправили волонтери обласного об'єднання Української церкви християн Віри Євангельської. Вони повезли продукти тривалого зберігання, страви швидкого приготування, а також генератори. Минулого тижня ми завезли на Херсон. Цього дня сьогодні ми завантажуємо на Харків. От веземо для наших церков туди, тому що через церкви люди розповсюджують всім людям. Тобто люди приходять до церкви, їх там тисячі. Або, наприклад, в Ізюм приїжджають, чи там в інші міста приїжджають, там тисячі людей приходять і їм роздають цю гуманітарну допомогу. І, звичайно, це один напрямок, а другий напрямок – це окремо до військових. Єпископ Віталій Яцюк каже, церковні громади відправляють гуманітарну допомогу у південно-східні регіони щотижня. Таким чином підтримують місцеве населення та військових, серед яких є пастори церкви. Церкви нашого об'єднання, просто люди, коли почули, що будь-яка поїздка йде, люди просто зносять все, що вони мають, чим вони хочуть благословити. І смалець, і сало, і закрутки різні, які тут, от просто ми маємо різні закрутки, і картопля, і все, і якісь речі, які вони тільки збирають, мука, цукор, все, що тільки можуть. Вони просто завантажують себе на місці, потім привозять сюди, ми все розвантажуємо, потім завантажуємо в буси, сортуємо і відправляємо все на схід. Серед гуманітарної допомоги, яку везуть до Харкова, – генератори, каже волонтер Руслан Полікровський. Їх встановлять на пунктах обігріву та у церквах. Це генератори, ми будемо сьогодні відправлятися на Харків для того, щоб можна було забезпечити на деокупованих селах, на деокупованих місцях, де є потрібно організувати пункти обігріву або там для в церквах, де приймають людей, де роздають допомогу людям, от для того, щоб можна було служити. Руслан Полікровський розповів, від початку повномасштабної війни громади обласного об'єднання Української церкви християн Віри Євангельської відправили до південно-східних регіонів понад 500 тонн гуманітарного вантажу. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Це уривок із «Щедрика» – всесвітньо відомого твору українського композитора Миколи Леонтовича у виконанні студентів Тернопільського музучилища. Цей та ще десяток інших варіантів «Щедрика» почули сьогодні відвідувачі обласної бібліотеки для молоді. Там організували захід, присвячений 145-й річниці від дня народження Миколи Леонтовича. Його організаторка Ірина Береза-Майовецька каже, хотіла, аби навіть в час війни в людей було відчуття свята. Зараз у нас якось трошки це відчуття свята притушилося в зв'язку із війною, але коли відчуваєш і коли чуєш акорди цього щедрика, то якось забувається про буденність і хочеться вірити в чудо, хочеться вірити дійсно в це наше щасливе Різдво. Ірина Береза-Майовецька каже, готуючись до заходу, дізналася чимало невідомих раніше для неї фактів про Щедрика. Здається, всі така популярна мелодія, всі так її знають, а цікаві факти, наприклад, я не знала. Я не знала, що виконувалася вона у нас в Вінниці, вперше виконувалася в Вінниці. Я не знала, що Симон Петлюра відправив в світове турне хор Олександра Кошиця. І про те, що Щедрика сприймали на ура і викликали на біс, я ніколи не сумнівалася, тому що є дійсно в цьому Щедрику, в цій мелодії якась така чарівність, яка притягує і яку люблять. Віталій Маркевич, студент Тернопільського музичного коледжу імені Соломії Крушельницької, каже, вперше почув мелодію Щедрика в фільмі «Самодома». Коли дізнався, що вона має українські корені, приємно здивувався. Фа-мі-фа-ре, це Щедрик, оці ноти. Сам він не складний, але оцих от трьох нотах, цими трьома нотами можна дуже багато чого сказати. І не кожен музикант може це зробити. Так само, так як скорика може бути 5 нот, які змінили світ. Круто, що це наша музика звучить і по цілому світу. Оксана Максимлюк, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль.